Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні ми відповім на запитання, як працює тепловий насос в морози. От у нас був цей тиждень останній дуже морозний. Ну як дуже, не дуже морозний, але мені щось здається, що далі вже може бути і не буде і таких морозів. Тому зроблю таке, думаю, відео. Багато мене хто питав, як він справляється, чи він справляється, чи треба дотоплювати дровами, там, чи ще чимось треба. От. Сьогодні відповім, і ще там декілька питань теж роздивимося. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал, то мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос. От таке опалення, це дешевше не буває, ефективно, просто, без всякої тої возні з дровами і т.д. і т.п. Дешевше, як дрова. О, сонячний колектор повітряний теж для опалення будинку, сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, вітрогенератор, все заходьте, дивіться, в опису під відео будуть посилання на всі плейлисти, там все розкладено по полочках. Дивіться, що вам подобається, що ви хочете зробити і т.д. і т.п. Думаю, там багато знайдете цікавої інформації для себе. Ну як він працює в мороз? Ну працює він в мороз, що... Нічого там такого дивного не відбулося, не замерзаю, в хаті так само, просто він більше працює. От і все. Ну, і це, в принципі, і логічно, там писали, та він не гріє, та це, ну як він не може не справлятися, якщо він у мене працює, ну, зазвичай це там близько, якщо нуля температура, це у нас в моєму регіоні, це... Середня температура за зиму взяти, якщо це близько нуля. О, то при такій температурі він працює в мене десь близько 50% часу за добу. 50% тільки, всього-навсього. Тобто, якщо буде холодніше, він працює 60%, 65%, 70%, хай навіть 75-80%. Тобто, ще в нього навіть вистачає запасу теплотворчості його, потужності, щоб він працював. Навіть якщо він буде 100% часу працювати, ну я не знаю, які це мають бути морози, і скільки він мають держатися, щоб він постійно працював. То навіть в такому випадку, ну якщо я там плачу за останній місяць, ви бачили, да, 334 гривні мені треба буде, це за 50% часу, то 100% часу, якщо він буде працювати, то буде 660. Можна і таке заплатити. Навіть, ну, це я ж кажу, це вже якщо дуже сильні морози, якщо він буде постійно, але мені це не потрібно. Це не потрібно. Подивимося, звісно, скільки він накруте за січень, може і більше накруте, а може і не більше, будемо дивитися. Але дровами я не топив оцей тиждень холодний, який був. О, там були морози і до 10 було. От, і ну, потім менше, а це слідуючий тиждень вже відлига. О, не знаю, ну такі в нас зими, що ж ти зробиш? Нема таких, щоб сильних морозів було. О, тобто, я ж кажу, вистачає його повністю. Може, якщо б він був у мене повітряний тепловий насос, то тут я вже не знаю, чи хватило б дев'яточки того компресора. Мабуть, його б не вистачило взагалі. Ну, на 60 метрів квадратних у мене будинок, хто може не знає, перший раз дивиться, то мені здається, б його точно вистачило. Бо мало того, що тепловому насосу, якщо холодно на дворі, треба, ну, моєму, більше працювати, щоб компенсувати втрати, тепловтрати хати моєї, то ще й якщо б він в мене брав тепло з повітря, наружного повітря, вуличного, холодного, то там би ще ефективність падала. Тобто коп падає, тут втрати, і йому набагато більше, в два рази більше, важче, і він би не справився, я думаю, повітряний. Тому кажуть, що повітряні теплові насоси чи кондиціонери треба брати набагато більшої потужності, ніж потрібно. Тому я і всіх завжди відговорюю від цих повітряних кондиціонерів, оцих переробок кондиціонерів, особливо інверторних, бо це дуже важко його переробити, там справитися з тими мізками і все таке. Тепловий насос, вода, це найкращий варіант.
Найкращий варіант – це просто, там не треба ніяких мізків ставити, якісь розморозок отих якихось алгоритмів, там, коли воно має розмерзатися, що там має йому робити, якісь датчики. Це все не потрібно в такій системі, як у мене. Вода в мене завжди, там, завжди плюс 11 землі, вона не падає. Режим, тобто сталий режим, ніяких проблем, ніяких оцих комп'ютерів, нічого не треба на інші режими взагалі. Сталий режим, стабільно, плюс 11, він собі урчить там, тепло жене, коп максимальний завжди, в любу погоду, в любий мороз. Це найпростіше, да, звісно, треба на початковому етапі постаратися, напрягтися, щоб все це зробити. Повітряний, звісно, простіше. Здається людям, що простіше. Не треба ніякі скважини робити, не треба ту воду качати, не треба її ніде зливати. І все таке, думаю, може хтось подумає, зроблю повітряний. Але це дуже величезний гемор з повітряним. Це переплати на подальшому на електроенергії буде у вас, ну, великі, я вважаю, переплати. Це плюс оті розморозки, ті всі проблеми і т.д. і т.п. Ну, я не раджу. Краще, я вважаю, на перший раз напрягтися, один раз в житті. Зробити водяний тепловий насос, вода, от, ну, щоб з води брав, чи з землі, чи з ґрунта. Там, де стабільна температура, і все. Потім всю життя не переживати, не беспокоїтися і платити отакі мізерні суми за електроенергію, я ж кажу. Тобто, бачите, да, на 60 квадратних метрів вистачає навіть дев'ятки компресора від дев'ятки кондиціонера. Вистачає. Але при цьому ще треба було навіть саме перше сказати, що найперше це утеплення будинку. Тобто спочатку утеплюємося гарно, все, стелю, стіни, там вікна міняємо чи затуляємо, як у мене все полікарбонатом, чи ще якось там, я не знаю, як ви придумали, але утеплення має бути на першому місці і дуже задовільне. А потім уже там наша альтернатива. Теплові насоси, сонячні колектора. Тобто починаємо все з утеплення. От такий ефект, от таке дешеве опалення, це дві складові, як у мене. Да? Бачите, 300 гривень, 330 за попередній місяць. Це дві складові. Це 50% це утеплення, а може навіть і більше, як 50%. І плюс тепловий насос. Утеплення будинку плюс тепловий насос дають отакий результат. Мінімальні цифри за утеплення, мінімальні цифри за оплату такого опалення і т.д. і т.п. О, тобто спочатку ми втеплюємося. І ще дуже важливо поставити нічний тариф. О, тариф, цей двохтарифний щотчик, лічильник, щоб у вас считало день і ніч. О, це теж у вас, ну, набагато знизить платіжки. До речі, там мені ще писали, чомусь дуже часто, я вже пояснюю, ну поясню ще раз, пишуть мені часто, неправильно я рахую, чому я ділю напополам, надвоє, на дві частини кіловати, які спожив мій тепловий насос по нічному тарифу і по дневному, бо нічний тариф це тільки 8 годин, а в нас за добу 24, тобто це одна третина тільки нічний тариф. Тобто треба не пополам ділити. Пояснюю ще раз і вже в останній. Я вже замучився кожному пояснювати в коментарях це писати. По-перше, вночі найхолодніше. Вночі найхолодніше, не в день. Найхолодніше вночі. Тому і тепловтрати будинка в нас найбільші вночі. По-друге, в мене є теплоакумулятор. По-третє, в мене пуск ручний, у мене ручний пуск, і я можу собі там підрегулювати, там, більше включати, наприклад, вночі, хай буде тепліше, хай це тепло, там теплоакумулятор і на декілька годин запасеться, менше в день. І в мене виходить, от я з своєї практики кажу, що в мене виходить його вмикати два рази в день, по днівному тарифу, і два рази вночі, плюс-мінус. Ну, можу я там не в 11 його вмикнути, а в 10. Ну, то не так важливо, бо він буде все одно години 3 працювати, а то й більше. О, може там трошки більше в мене по днівному тарифу, ну, трошки. Ну, це на оплаті відразиться на якихось 5 гривень 10. Ну, я не знаю, навіщо ці проценти вже... Тому я ділю його просто пополам. У мене так виходить, його використовувати. Якщо б в мене він був, звісно, автоматичний пуск, то можливо було б
І то б не було б одна третина, бо вночі б він більше працював, я вже сказав би, бо тепловтрати будинку більше. О, так що з цим питання закрили. В мене виходить його експлуатувати по 50% в день. І по днівному тарифу, і по нічному тарифу. Ну, приблизно, приблизно. Не буду вже гарантувати, там, що вже точно дуже так. От, ну, хай приблизно. Вже я не можу його висчитати, оце там, як воно там. Але точно не одна третина. Не буду я вважати одну третину, бо точно в мене по нічному тарифу не одна третина оплати йде, а ближче до половини. О! Ну і все, що я хотів сказати, так що робіть теплові насоси, не вагайтеся, не думайте, що воно у вас не вийде, все воно вийде, все вийде. Він не може просто не працювати, я не знаю, як його можна зробити, той тепловий насос, такий як у мене, вода, щоб він не працював. Повітряний, да, я ще раз кажу, там набагато все сложніше. Якщо ви думаєте, що повітряний легше, бо там нема скважин, то ні. Якщо ви зачепитесь з повітряним, це той алгоритм розморозки, як воно буде розмерзатися, як воно буде це все мінятися, ці всі, то набагато сложніше, набагато. Так що це я відразу кажу вам, хто вагається, краще робіть вода. Це ви ж самі бачили, якщо не бачив, дивіться перший раз, яка там конструкція. Там взагалі нічого нема, там мідна трубка, поліетиленова трубка, компресор, ТРВ, фільтр. Насос для скважин і все, там більше нічого нема. Ну і теплоакумулятор. Більше нічого нема там. Що там може не працювати? І то він у мене задовільно працює навіть при такій недолугій схемі, як у мене. Бо я зараз дивлюся на нього, можна було б набагато краще зробити. Я в попередніх відео там весною ще робив, як би я зробив зараз. Я б зараз і ТРВ не той би поставив кращий. Все це де й не буду зараз це все повторювати. І бачок би ресивер поставив би, і що там я ще щось забув, щоб я там ще замінив би, ну я б його покращив роботу. Не знаю, скільки б це впливало на коп, от, як би це впливало. Ну я думаю, що коп, мабуть, сильно не підріс би, може десь щось краще б стало працювати, хоча може я колись так і зроблю. Оцей вже зітреться компресор, може колись, не знаю, коли він зітреться. Буду його міняти, розгерметизовувати систему, вже зроблю так, як я хочу зараз, от так, як я зараз бачу, як його зробив. Про це в мене теж відео є, дивіться. О, навіть при такій от моїй першій тепловій насосі, я зараз бачу, що він трохи не такий, як треба, але він працює задовільно, так що не треба боятися, що я там щось неправильно зроблю чуть-чуть, і воно вже не буде працювати. Буде воно працювати, воно в будь-якому випадку буде. У мене ж працює навіть такий, бачите, хоча б я його зараз би, ну, не так робив би. Тобто не бійтесь, як мій девіз мого каналу, да, лозунг мого каналу, не бійтеся робити те, що не вмієте. Беріть і робіть. Все получиться, якщо щось не зрозуміло, там пишіть, я підкажу. Там, в мене досить багато глядачів, які вже зробили теплові насоси і дуже задоволені роботою. От, читайте коментарі, там вони будуть писати. О, так що, я думаю, це теж буде для вас якимось стимулом, таким підбадьоренням, щоб не боятися його. Там нема нічого страшного, але наполягаю ще раз, намагайтеся з води брати. Тобто вода зробити цей тепловий насос. Це виправдано, це ефективно, це набагато простіше. От, ну, це хіба що повітря вже, ну як не можна вже з води зробити. Вже з води не можна брати тепло. От ви вже перепробували, передумали всі варіанти, як там нема води, як її діставати, куди зливати. Ну цей вопрос невирішальний взагалі. Тоді вже робіть повітряний. Це вже, а якщо можна зробити воду, краще робіть вода. Все. Всім до побачення. Пишіть, якщо щось не зрозуміло, дивіться відео, там все є в мене в плейлисті. Всім до побачення, до слідуючих відео.